Сьогодні в програмі: що краще, природні пологи чи кесарів розтин? Як допомогти дитині перенести період адаптації у дитячому садочку? Види дитячих страхів. Поради спеціалістів. З перших днів вагітності жінка думає лише про малюка. Але чим ближче час пологів, гостріше постає питання, як пережити та полегшити цей процес. Народжувати самій чи за допомогою оперативного втручання, тобто обрати кесарів розтин. Во-первых, просто так, потому что женщина захотела, кесарево сечение – это все-таки операция. Вы думаете, что кесарево сечение – это раз вот так молнию открыли, достали и закрыли. Это операция. Вот, она и для плода, собственно, не такая уж полезная, вот, ну, собственно, и для матери. И к кесарево сечению существует определенное показание, что регламентировано нашей документацией. Придумали умные люди. Головы всего мира. И вот определенные показания к кесареву сечению. А желание женщины, ну, извините меня, если бы мы все делали то, что мы хотим желать, и все остальные будут плясать под эту дудку, вы что? Что же відбувається під час кесаревого розтину? Во время кесарево сечения перепад давления, вот он был в гидрамнионе, этот плод, в оболочках и в водах, там определенное давление, определенные физические вот факторы для него. Вы взяли и вынули вот сюда. Как вы считаете, сосуды мозга, как среагировали в этом отношении? Да, он жив, да, он здоров, но человеку жить с этим. Вот. Природа придумала красивейший биомеханизм родов, где ребенок проходит, сгибает головку, поворачивается, как вот так вот придумала природа. И, наверное, за этот многочасовой процесс сосуды мозга и всего прочего приспосабливаются к тому, чтобы выйти. Понятно? То есть вот тем женщинам, которые себя не щадят, они эгоистки. Зачем им тогда дети, если они просто хотят таких, боятся сложностей? Потому что родив ребенка, это уже навсегда не котенок, которого можно передарить. При яких показниках не варто відмовлятися від кесаревого розтину? Их достаточно много. Есть показания акушерские, которые диктует наше состояние беременности. Вот узкий таз, например, страдание плода какое-то, внутриутробная гипоксия тяжелая, да? Вот. Ну, много таких. И существуют экстрагенитальные показания, то есть те, которые не связаны с акушерской ситуацией, да? Вот. Не связаны. То есть это может быть любая экстрагенитальная тяжелая патология. Порог сердца у матери, например. Или там миопия высокой степени, чтобы не отслоилась сетчатка. В отношении миопии, кстати, были дебаты в последнее время. Ее убирали из приказа. Но в моей практике есть такая женщина, которая родила второго ребенка и ослепла. И инвалид первой группы по жизни настал. Вот. Значит, ну, дело не в том. То есть существуют те, которые связаны с акушерской ситуацией, и которые не связаны, да? Вот, то есть вот, и бывает еще по сумме относительных показаний, то есть узкий таз, да, мы бы, может быть, и могли бы родить, но тут страдает сердцебиение, поэтому надо подумать, как нам лучше поступить, да, и у женщины слабые складки, а тут, понимаете, вот. Буває і так, що до пологів ніщо не передвіщало хірургічне втручання. Есть такое, что не планировал никто, и вдруг вот так вот не открылась шейка, или слабость родовой деятельности затеялась. Конечно, такое бывает. Такое бывает. А бывает наоборот, женщина с двойней, и думали, будет кесарево здесь. А так хорошо вставилась головочка, что чего боже, вот оно уже и вот. Перед кожними батьками рано чи пізно постає питання про віддання дитини до дитячого садочку. Зазвичай батьки керуються особистим досвідом. Звичайно, відведення дошкільного закладу має свої переваги. З наукового погляду, відведення дошкільного закладу – фактор позитивний з усіх сторон і необхідний для повноцінного розвитку малята.
Мистецтво комунікації відіграє важливу роль у житті кожного. Тому спілкування потрібно вчитися з раннього віку. Оформлюючи дитину до дитячого садочку, батьки переживають, як зустрінуть їхню дитину, чи полюблять її, чи нагодують, чи сподобається дитині там, а чи навчать її, будуть її любити. Хвилювання дійсно можна пояснити, можна обґрунтувати. Батьки вперше залишають дитину з незнайомими людьми. Це почуття посилюється, коли дитина не хоче йти до дитячого закладу, не хоче розлучатися з рідними, відмовляється від гри. Та чи у всіх дітей однакова поведінка? Ми всі різні, і діти теж. Одні впевнено вибирають гру, ідуть на контакти з дітьми та дорослими, інші менш впевнено, більш спостерігають, а ще інші проявляють повне небажання йти в групу. Проявляють негативізм, відхилають всі пропозиції, бояться відійти від батьків, голосно плачуть, вередують. Причини такої поведінки різні. Це відсутність вдома режиму, невміння гратися, несформованість навичок самообслуговування, відсутність досвіду спілкування з дітьми та дорослими, а головне – немає мами поруч. Власні спостереження показують і доводять, що хлопчики 3-5 років складніше переживають розлуку з рідними. А найкраще ось адаптуються дітки, які приходять в дитячий садочок з 2 років. Середній строк адаптації дітей ясельної групи приблизно 10-14 днів. А от дітки з 3 років адаптуються довше, приблизно 2-3 тижні. Дітки 5-6 років на адаптацію повинні мати приблизно 1 місяць. Є й винятки. Є дітки, які не готові виходити із сім'ї. Для того, щоб процес адаптації не затягнувся, необхідно. Перше. Підтримувати позитивну настанову та бажання йти до дитячого садочку. Короткочасне перебування в дитячому закладі. Головне, батьки, пам'ятайте, ми не можемо дітей залишити в перший день надовго. Ми повинні ознайомлювати дітей з кожним режимним моментом послідовно. І, звичайно, навчати навичок самообслуговування. В період адаптації дорослі повинні з певною увагою поставитись до твоїх дітей. Ось деякі правила. Треба говорити, що дитина вже доросла. Звичайно, повідомити вихователя про особливості та звички вашої дитини. Довіряти працівникам обраного вами дошкільного закладу. Розповідати про садочок тільки позитивне, оскільки дитина довіряє тільки вам, і ваш власний досвід буде гарною підставою для цього. Звичайно, підтримувати розпочату самостійність в дитячому садочку і вдома. Зустрічайте свою дитину з посмішкою. Продовжте прогулянку після дитячого садочка поруч з вашим будинком. Давайте в садочок улюблені іграшки. А ось чого потрібно не робити? Негативно говорити, звісно, про дитячий садочок. Наказувати дитину вдома за вирядування в садочку. Виявляти тривогу, неспокій стосовно адаптації. Забороняти контакт з іншими дітками. І залякувати діток дитячим садочком. Як зрозуміти, що адаптація була успішною? Ознаки позитивної адаптації – це хороший апетит, спокійний сон, адекватна реакція на діяльність вихователя, бажання спілкуватися з дітками, іти в гру та нормальний емоційний стан дитини. З
Страхи та фобії належать до емоційних розладів. Їм притаманні тривога, стрес, надмірна чутливість. Ці стани тісно пов'язані між собою. Страх є найбільш небезпечною емоцією. Навязчивый страх ребенок испытывает при определенных обстоятельствах, которые могут вызвать у него панику. Например, страх высоты, страх ездить в лифте, страх темноты. Это все как бы страх открытых пространств, это все относится к навязчивым страхам. Сверхценные страхи, это, они, как правило, встречаются у 90% детей, и это те страхи, которые возникают благодаря буйной фантазии наших детей. То есть это все то, что наши дети придумывают и чего нет в реальности. Но так как опыта реальной действительности у них не очень много, и дети очень часто путают вымысел и реальную жизнь. Поэтому сверхценные страхи, они как раз возникают, ну, примерно в возрасте, наверное, 7-6-8 лет. И если они не проходят, то есть если подросток и в 14 лет, например, боится акул в бассейне, прекрасно понимая, что их там, ну, да, вообще не может быть, но страх, тем не менее, присутствует, что у меня там может плыть акула. Это совершенно как бы такая неосознанный страх, не имеющий под собой реальных причин, но тем не менее такие страхи есть. Дуже схожі на останні – безглузді страхи, причину виникнення яких пояснити неможливо. Здесь очень такая тонкая грань, которую родители должны все-таки понимать и выяснять у ребенка при разговоре либо при игре, действительно ли нет объективной причины. Например, ребенок боится какой-то игрушки, да, или ребенок боится одевать какую-то вещь. Вот вроде объективных причин никаких нет, почему он не хочет и боится, да, играть с этой игрушкой. Но все-таки необходимо очень четко проанализировать, потому что может быть просто ситуация, что когда-то он играя с этой игрушкой, больно ударился. И у маленького ребенка может зафиксироваться именно момент удара. И он будет бояться это играть с этой игрушкой, боясь повторения вот той болевой ситуации, которая была. Щоб не сталося, щоб не боялася ваша дитина, не кваптесь робити висновки. Простежте за нею, поспілкуйтесь. А якщо ви не зможете знайти причину, зверніться до лікаря. Спроба самостійно вирішити дану ситуацію може лише нашкодити дитині.